Оперативники Донеччини викрили проросійського бойовика, який воював на передовій у складі незаконного збройного формування «Восток». Прихильник російського мира на посаді кулеметника коригував артилерійські обстріли з боку ДНР та вів прицільний вогонь по позиціях Збройних сил України. У подальшому дезертирові вдалося таємно повернутися до Маріуполя з військової частини. Поліцейські зібрали достатньо доказів для притягнення зловмисника до кримінальної відповідальності. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Також поліція екстрадувала до України учасника організованої злочинної групи, який 5 років перебував у міжнародному розшуку. Мешканець Покровська разом зі спільниками скоїв серію квартирних крадіжок і угонів. Щоб уникнути кримінальної відповідальності, виїхав до Російської Федерації, де й переховувався донині. За допомогою відділу міжнародного поліцейського співробітництва через канали Інтерполу, оперативники карного розшуку та слідчі встановили місце знаходження чоловіка і екстрадували його. За скоєні злочини правопорушнику та його співучасникам загрожують до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Бережіть себе і Україну, дотримуйтесь карантинних норм, а поліція Донеччини, як завжди, залишається на сторожі вашої безпеки. Анжела Волонець за сприянням поліції Донеччини, Маріупольська служба новин.